Допоки Україна виборює мир і захищає Європу своєю спиною, вступу до спільноти нам не бачити. Але це не означає, що нам не треба готуватися до цього дня. Два умовні процеси повинні тривати паралельно, адже вибороти квиток на членство своєю перемогою у війні Україні не вдасться. Повномасштабна агресія та героїзм нашого народу відкрив для нас вікно можливостей. Але звісно, що просто проїхати на хвилі того, що ми захистили демократичний світ і через це нам дадуть членство в ЄС, так не працює. Натомість наша держава має виконати низку завдань, одне з яких – завершити реформу децентралізації. Звісно, в умовах повномасштабної війни дбати про добробут регіонів складно, проте можливо. Утім, без чіткого плану дій, що робитиме Україна завтра, після перемоги, годі бачити себе повноправним членом європейської спільноти. Аби сформулювати конкретний план дій, виокремити пункти, які потребують доопрацювання, і зрозуміти основні напрямки роботи влади, як на центральному рівні, так і в регіонах, в Ужгороді пройшли конгресові слухання з питань розвитку транскордонного співробітництва та законодавчого унормування участі місцевого самоврядування у цих процесах. Президент Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю якраз сказав про те, що «А ви знаєте, що робити на наступний день після перемоги, якщо перемога буде завтра? У нас є план чіткий? Якраз у цій дискусії повинен народжуватися цей план». Я переконаний, що ми вже повинні розуміти, що робити по-перше, по-друге, по-третє, четверте, п'яте, двадцяте, для того, щоб цей процес був швидким, щоб ми зробили найменшу кількість помилок, тому що дійсно ті країни, які пройшли, це дуже такий тернистий шлях вступу до Європейського Союзу, адаптації законодавства, і він непростий, він болючий, інколи треба зробити один крок назад, щоб зробити 5 кроків вперед. І треба це розуміти. Тому ми повинні мати тут консенсус і з місцевими органами влади, центральними, приймати ті рішення, які нас приведуть до нашої перемоги і однозначної європейської інтеграції. Одна з ключових ролей відведена саме громадам, але не лише як частині великого плану вступу в ЄС, а як безпосереднім учасникам цього процесу. Водночас кожна ОТГ має бути достойним суб'єктом для Європи, бути не дотаційною, а фінансово незалежною і економічно розвиненою. До прикладу, бюджети громад точно матимуть прогалину після того, як держава забере військове ПДФО. І на цьому місці кожне село має навчитися продукувати свої гроші, задіюючи не державні інструменти заробітку, а власні ресурси. Важливо економічно створити підґрунтя в кожній громаді, щоб вона не залежала від ПДФО військових чи інших, щоб вона залежала саме від ПДФО працівників, які працюють в цій громаді. І це дуже важливо, щоб це не було в мінус ЗСУ, а навпаки в плюс. Тобто військове ПДФО, воно з військовими, а ми ще економічно повинні долучатися до цього процесу. Процеси децентралізації в країні тривають. Дуже непросто і дуже складно, тому що ми маємо певні питання і по бізнесу, і по фінансуванню бюджету, і місцевих бюджетів, як це повинно працювати. Якщо, наприклад, Закарпаття – це глибокий тил, де релоковані підприємства, тут складностів менше. А якщо ми говоримо про Харківську область, звідки релокувалися підприємства і на території якої відбуваються військові дії, складності більше. Сьогодні важливо підтримати всі громади в кожному куточку країни і відповідно для цього ці конгресові слухання дає започаткований діалог між народними депутатами, представниками територіальних громад, органів влади і відповідно саме в цьому діалозі вирішується питання різної законодавчої ініціативи і як правильно підтримати сьогодні громади. Про підтримку на рівні верхівки влади сказав і Олексій Кулеба, заступник керівника Офісу президента України, звернувшись до учасників слухань онлайн. За його словами, наразі досягнути повної інтеграції неможливо, але цілком реально за умов плідної роботи. При цьому розвиток міжнародного співробітництва повинен бути на правах законності. Сьогодні дискусія важлива, тому що ми маємо актуалізувати державну та регіональну стратегію розвитку. Без обговорення підходів до стратегічного планування та відновлення, яка неможлива. Звичайно, що повної євроінтеграції досягнути буде неможливо без завершення реформи децентралізації та виконанням законодавчих змін на цьому шляху. Проте я впевнений, що завдяки центральним органам виконавчої влади, нашому уряду, а також органам місцевого самоврядування, ми зможемо це зробити досить швидко.
Те, що Україна не просто зможе, а й навіть повинна, кажуть і нинішні члени Євросоюзу. Фактично кожна країна пройшла свій тернистий шлях, але більшість держав, аби убезпечити Україну від суттєвих помилок, готові допомогти як консультаціями, так і конкретними порадами. До прикладу, швейцарсько-український проект «Згуртованість та регіональний розвиток України ЮКОРД» взяв на себе зобов'язання підтримувати розвиток спільнот і громад. Метою проекту ЮКОРД є сприяння скоординованим діям з відновлення та злагодженого регіонального розвитку з боку громадян, бізнесу і органів влади, що у свою чергу покращує якість життя людей, зміцнює стійкість суспільства, мир і соціальну згуртованість в Україні. Також є зобов'язання щодо підтримки в процесі інтеграції в ЄС та застосування доінтеграційної політики. Для ЮКОРД важливо допомогти підтримати діалог у регіонах, як ми робимо це сьогодні. Це дає можливість, щоб громади і їх керівники не відчували себе віддаленими від процесу прийняття рішень, а були частиною діалогу. Так, усі програми і плани на майбутнє розроблятимуться і прийматимуться за їх участі і допоможуть зосередити увагу на розвитку саме їхнього потенціалу. Європейська політика – це політика згуртованості. Це коли кожна громада і регіон – самодостатні, економічно незалежні, але стабільні і об'єднані державою. Наразі Україна не має дорожньої карти, як побудувати політику згуртованості. І над цим треба дуже активно працювати, переконані учасники конгресових слухань. 50 мільярдів підтримки, анонсовані Брюсселем на 24-27 роки, мають стати не лише інструментом, а й стимулом розробки грамотної концепції розвитку регіонів.